Мої вітання до вашої уваги. Головні новини нашого краю. У випуску 15 лютого дивіться про таке. Реконструкція митниці, повернення коштів. Нарешті якісно, строк придатності відремонтованих доріг. Життя парасольки, центр-інтернат для людей з інвалідністю. Стрітення Господнє, храмове свято. Сьогодні в Україні відзначають 30-ту річницю з дня виводу військ з Афганістану. Краяни вшановують пам'ять загиблих воїнів-інтернаціоналістів. Розпочато у травні 1988 року, виведення військ з Афганістану закінчилося 15 лютого 1989 року. Тоді групи радянських військ остаточно покинули цю країну. Війна в Афганістані тривала більше 9 років. Вона забрала життя понад 15 тисяч осіб, з них 3360 українців. За роки Афганської війни 72 військовослужбовців були удостоєні звання Героя Радянського Союзу, 11 з них – українці. 30 років із закінчення прихованої війни. В день виводу радянських військ з Афганістана президент зустрівся з ветеранами. Глава держави підкреслив, що величезна кількість афганців з перших днів Революції Гідності і наступу Росії вирішила захищати свою батьківщину. І їхні бойові навички стали в нагоді тоді, коли українська армія тільки ставала на ноги і вчилася давати реальну відсіч агресору. Петро Порошенко підкреслив, навіть за десятки років методи Кремля і імперські амбіції залишаються незмінними. Росія досі приховує втрати серед своїх військових, безіменно ховаючи тих, хто гине в Сирії і на Донбасі. І попри війну, і попри економічну блокаду, попри анексію Криму, попри окупацію частини Донбасу, нам з вами, нашою єдністю, вдалося зберегти свободу і незалежність України. Зруйнувати російський сценарій розшматування України. Відроджена армія, відновлене економічне зростання, угода про асоціацію і поглиблена та всеохоплююча зона вільної торгівлі з Європейським Союзом, потужний вихід на його ринки, ЄС і всього світу, зміцнення української ідентичності, Томос про нашу духовну незалежність. Це є результат великих зусиль нашого народу, в тому числі і ваших зусиль, дорогі ветерани. І ви, шановні ветерани, були в перших рядах тих, хто виступив на захист суверенітету, територіальної цілісності, державності України. Бойовий досвід воїнів-афганців став надзвичайно цінним для українських збройних сил і часом був абсолютно незамінним в перші найтяжчі місяці війни. І сьогодні немало загартованих в бойових діях ветеранів перебуває на передньому краї боротьби з російським агресором, виконуючи завдання в складі Збройних сил України, Національної гвардії, Державної прикордонної служби, Служби безпеки України та інших силових структур. Згідно останнього опитування Київського міжнародного інституту соціології, Юлія Тимошенко у рейтингах все більше відстає від чинного президента Петра Порошенко і поступово втрачає шанс вийти у другий тур. Порошенко станом на 10 лютого має 17,7% підтримки, Тимошенко – 15,8%. Лідером перегонів залишається шоумен Володимир Зеленський. Вперше випадання Тимошенко з другого туру було зафіксовано опитування трьох соціологічних агентств – «Социс», «Рейтинг» і «КМІС» – ще кілька тижнів тому, хоч тоді відставання Тимошенко було лише 0,5%. Тепер воно становить вже 1,9%. Голова Закарпатської облдержадміністрації вимагає в управлінні юстиції позбавити реєстрації громадську організацію ДОСТА, до складу якої входять засуджені за тяжкі злочини особи. На своєму сайті очільник обласної адміністрації наводить інформацію, надану правоохоронними органами, у якій йдеться про неодноразове притягнення до кримінальної відповідальності, зокрема за незаконне переправлення осіб через кордон, нанесення тілесних ушкоджень, крадіжки, умисне вбивство, розбійні напади, грабіж та незаконне зберігання
наркотиків. Наведені факти свідчать, що ДОСТа по своїй суті не є громадською організацією, а організованим злочинним угрупуванням, заявляє Геннадій Москаль. Тому я прошу в управлінні юстиції скасувати реєстрацію цієї громадської організації, а правоохоронні органи закликають діяти максимально жорстко в межах законодавства зі злочинцями, котре прикриваються членством у громадських організаціях, займаються відвертим криміналом, рекетом, вимаганням чи розбоєм. Ще раз відповідально заявляю, повторення кривавих подій липня 2015 року на Закарпатті, коли озброєні злочинці, котрі називали себе патріотами та борцями за справедливість, влаштували стрілянину з людськими жертвами, ми не допустимо. Надходження від євроблях вже перевершили очікування уряду. Власники авто на європейській реєстрації вже сплатили за розмитнення своїх транспортних засобів 10 мільярдів 100 мільйонів гривень. Про це повідомляє прес-служба Державної фіскальної служби. З 25 листопада 2018 року по 13 лютого 2019 року було здійснено митне оформлення майже 161 тисячі таких автівок, йдеться у повідомленні. Враховуючи спливаючи 22 лютого термін пільгового періоду застосування ставки акцизу, кількість оформлених авто стрімко зросла з кінця січня. Так, найбільшу кількість авто було оформлено 13 лютого – майже 8 тисяч, повідомляє прес-служба. Враховуючи спливаючи термін пільгового періоду застосування ставки акцизного податку для митного оформлення автомобілів з іноземною реєстрацією та збільшення кількості громадян, які хочуть оформити свої автівки, у Закарпатській митниці ДФС збільшено кількість пунктів пропуску, де здійснюється митне оформлення, а в деяких продовжено графік роботи. Наразі додатково громадяни з 8:00 до 20:00 мають можливість здійснити митне оформлення транспортних засобів у вільний опіг на таких митних постах. Митний пост Залізничний, митний пост Малий Березний, митний пост Лужанка, митний пост Виноградів Вантажний, митний пост Мукачево та Хуст. Крім того, з 18 по 22 лютого 2019 року змінено графік роботи з 9 до 23 таких митних постів. Митний пост Хуст, митний пост Виноградів Вантажний, митний пост Ужгород Центральний, митний пост Мукачево. На пункті пропуску Ужгород-Вижнє-Нємецьке тривають роботи по реконструкції. Підрядник, аж який виконував ремонтні роботи до цього, суд зобов'язав повернути кошти, так як той порушив договір. Про що йде мова? Детальніше розкаже Мар'яна Мартин. 30% авансу, це близько 20 мільйонів, отримали підрядники свого часу для реконструкції пункту пропуску Ужгород. Роботи зобов'язалися на цю суму виконати протягом 3 місяців. Однак підрядник домовленість порушив, тож митники подали позов до суду. 3,2 мільйони гривень було підрядником освоєно з 12 мільйонів авансу. Відповідно, ми зверталися з вимогою про повернення цих коштів перед закінченням бюджетного року. Наші претензії залишилися без розгляду. Було запропоновано підрядником звірити всі фінансові зобов'язання. Він відмовився від цього, тому була замовлена експертиза судово-будівельна. І коли було встановлено фактичні обсяги виконання робіт і встановлено фактичні обсяги фінансових ресурсів, які були затрачені підряднику, відповідно було сформовано позов до суду. Судові засідання розпочались в листопаді 2016 року, а 5 лютого рішенням Львівського господарського суду підрядника зобов'язали повернути кошти. Суму авансу у розмірі трошки більше 9 мільйонів і штрафні санкції. Загальні кошти, які мають бути сплачені, це більше 12 мільйонів гривень. Тим часом реконструкція на пункті пропуску Ужгород триває. Фактично поділена будівля на ділянку, де прикордонники знаходяться, оскільки спочатку прикордонники здійснюють формальності, а друга частина будівля – митники. Коли вже пройдуть громадяни прикордонний контроль, вони переходять на митний контроль. Тому так і логічно ділиться будівля на частину, де прикордонники будуть функціонувати, і частину, де будуть митники функціонувати. Пункт пропуску відкритий ще в 1986 році. Свого часу він працював як вантажний та пасажирський. Перший етап реконструкції відбувся в 2010 році. Тоді вантажну ділянку відмежували. У 2013-му було виділено кошти на реконструкцію в рамках європейського гранту. До 2016-го роботи освоїли тільки на 3,5 мільйонів гривень. Вдалося тоді закупити комп'ютерну техніку, а що стосується ремонтних робіт, попередній підрядник за 6 років зміг хіба що демонтувати стару будівлю. Донедавна тривали судові процеси, тільки у 2018 році роботи продовжили, відкоригували кошторис та шляхом тендерних процедур визначили нового підрядника.
Українцям будуть відмовляти в субсидіях при наявності заборгованості за опалювальний період більше 340 гривень терміном більше одного місяця. В органах соцдопомоги передбачили певну систему контролю за сплатою громадянами житлово-комунальних послуг, наголосив директор Департаменту державної соціальної допомоги Міністерства соціальної політики Віталій Музиченко. Як відомо, субсидії призначаються до кінця опалювального періоду. Тобто термін дії призначених зараз субсидій до 30 квітня 2019 року. За його словами, Мінсоцполітики також розглядає можливість переводити субсидіантів-боржників за комунальні послуги на грошову безготівкову форму отримання субсидій, а тим, хто сплачує вчасно, залишати субсидії у готівковій формі. Міністерство фінансів України ще восени 2018 року скеровувало до Кабміну законопроект про перевірку тих, хто отримує субсидії від держави. Закон повинен допомагати виявляти шахраїв і використовувати заощаджені гроші на допомогу тим, кому субсидії справді потрібні. Дорога сполученням Нижні Ворота – Воловець-Міжгір'я, яку почали відновлювати ще вересні 2017 року, досі якісна та без жодної вибоїни. Водії кажуть, без сумніву, цей автошлях пройшов випробування. Ні сніг, ні ожеледиця покриття не зруйнували. Тож наші журналісти проінспектували відремонтовану дорогу. І ось, що вони побачили. Капітальний ремонт автошляху сполученням Нижні Ворота – Воловець-Міжгір'я розпочали ще у 2017 році. Тоді фірма-підрядник, що виграла тендер, а це турецька фірма «Онур», пообіцяли, ця робота буде не гіршою, ніж міжнародна траса «Київ-Чоп». Головним джерелом фінансування спершу був дорожній експеримент, а вже у 2018-му кошти на ремонт дороги використовували з різних джерел. На цю дорогу, яку відремонтували торік, у водіїв нарікань жодних. Як бачимо, сніг зійшов та асфальт на місці. До кінця минулого року відновити покриття вдалося до села Іски. Варто додати, ця автомобільна траса збігається з одним із найбільших туристичних маршрутів на Закарпатті, який веде до лижних підйомників на Міжгірщині та Синеверського озера. Раніше ця дорога була вкрита вибоїнами, зараз, кажуть водії, на шляху жодної. Іски, Нижні Ворота, все гаразд. Тобто якість хороша, ям не з'явилося за рік? Ні. Поки що не побачив. А я б сказав, дуже хороша. Цим ремонтом іменно, так, да, звісно. Я наношу цю дорогу, да, зараз дуже хороша. Добре, що хоча б і снігом, як кажуть, асфальт не зійшов. Вроді б нормально тримається, нормальна дорога. Як би сказати, довольний повністю. Автовласники кажуть, відновлена дорога, випробування пройшла. Переконані, якби в усіх районах дороги ремонтували капітально, вже за рік автошляхи краю були б зразковими. Наразі ж усе залежить від фінансування. Якби такі були всі дороги, то було б ліпше. Представники радикальної партії їздять різними куточками нашого краю, знайомляться з закарпатцями та дізнаються більше про життя та проблеми місцевих. На одній з таких зустрічей була і моя колега Світлана Бабуська. Тож далі більше. Представники радикальної партії працюють у різних містах. Цими днями були і у Мукачеві. Ці люди з різних областей України, і в тому числі із Мукачева, Мукачевського району. Автобусом проїхалися по всім мікрорайонам Мукачева та розповідали жителям про роботу партійців. Планується у нас на цілий день по місту Мукачеві, Мукачевському району. Тобто будемо їздити по селах, збирати навіть звернення якісь людей, побажання людей і донести до центру. Люди, що проходили повз, мали можливість поспілкуватися з членами команди, а також висловитися з приводу того, яким бачить розвиток країни. Повернути людей із заробітків сюди на Україну, тому що на сьогоднішній день це є нагальна проблема. Стосується всіх роботодавців, щоб сюди повернулися лікарі, вчителя і робочі руки. Це нам потрібно на сьогоднішній день. Треба навести лад державі. Це по-перше. По-друге, покращити економічну ситуацію в державі. Це так, не будемо говорити вже за корупцію. Здання українського, любого государства займає віка. Щоб була знищена корупція, яка і досі процвітає. Звичайно, думаєш про своїх дітей, про своїх онуків, щоб у них було краще майбутнє, щоб вони не хотіли залишати нашу країну, а залишалися тут. Тут творили своє майбутнє.
І до інших подій. На Виноградівщині дострічний хлопчик випив отруту і помер. Випадок стався вчора, 14 лютого, у селі Боржавське. Як зазначають правоохоронці, попередня причина смерті – отруєння невідомою речовиною, яку хлопець знайшов вдома. Виноградівець помер у кареті швидкої медичної допомоги. Слідчо-оперативна група поспілкувалася з батьками дитини. За попередньою інформацією, перебуваючи вдома, хлопчик випадково випив невідому речовину, внаслідок чого його самопочуття погіршилося і батьки викликали лікарів. На жаль, врятувати життя дитини не вдалося. Поліція Виноградівщини встановлює обставини смерті 10-річного мешканця села Боржавське, що на Виноградівщині. Встановлено, що дитина вдома випила невідому речовину, внаслідок цього їй стало зле і батьки викликали швидку. Проте, не чекаючи, доки автомобіль спецдопомоги прибуде, батько сів за кермо свого авто та намагався доставити дитину до лікарні самотужки. Їх по дорозі перестріла швидка допомога, дитину переклали в інший автомобіль, тобто в спецтранспорт. Проте врятувати хлопчика так і не вдалося. Поліція вже поспілкувалася з батьками, встановлено, що малолітній випив вдома невідому речовину, від чого йому стало зле. І, власне, це було причиною для виклику даних, для виклику лікарів. За даним фактом, наразі відкрите кримінальне провадження за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України з відміткою «Нещасний випадок». Призначено ряд експертиз, тіло направлено до прозектури, де буде проведено розтин і буде встановлено причини смерті. Триває досудове слідство. У Виноградівському районі в пожежі загинула 34-річна жінка. Під час ліквідації пожежі вогнеборці виявили тіло загиблої власниці у селі, повідомляє управління ДСНС Закарпатської області. Пожежу було локалізовано о 7-й ранку та о 8:25 повністю ліквідовано. На місці події працювали 8 вогнеборців та 3 автоцистерни. Причину виникнення пожежі та інші обставини встановлюють правоохоронці. Загалом з початку року в Закарпатській області вже зареєстровано 155 пожеж, де загинуло 10 осіб та стільки ж травмувалося. Спробі незаконного переміщення через українсько-румунський кордон значної партії тютюнових виробів завадили сьогодні вночі прикордонники відділення Солотвино-Мукачівського загону. Близько 3-ї години ночі прикордонний наряд помітив рух групи осіб в бік річки Тиса, якою пролягає кордон з Румунією. При спробі затримання зловмисники вдалися до втечі. Під час подальших пошукових заходів за 200 метрів до кордону військовослужбовці виявили покинуті контрабандистами пакунки, в яких знаходилося майже 23 ящики сигарет без акцизних марок. Контрабандний товар доправили до відділення Солотвино. Після перерахунку стало відомо, що контрабандисти планували перемістити до сусідньої України 11300 пачок сигарет. Згодом контрабандний тютюн передадуть до ДФС. І з понеділка, 18 лютого, в ужгородських школах відновлюється навчання. Таке рішення сьогодні з огляду на показники захворюваності на ГРВІ та грип прийняли на засіданні протиепідемічної комісії у міськраді. Як зазначалося, карантинні заходи цьогоріч запровадили вчасно. До піку епідемічних показників це дало результат. Уже другий тиждень спостерігається стабільна тенденція до зниження захворюваності. Зокрема, минулого тижня кількість звернень до медиків із симптомами грипу та ГРВІ знизилася майже на 7%. Цього майже на 20%, у тому числі щодо дітей на 18,5%. Відновиться навчання з 18 лютого і навчальних закладах Мукачева. Тут також таке рішення прийняли, зважаючи на спад захворюваності в Мукачево. Він фіксувався на рівні 15%. Центр інтернат «Парасолька», що у місті Тячів, працює вже 9 років. Домівку та родину там знайшли 23 молодих людей з інвалідністю. Як виглядає звичайний день в установі, дивіться вже за мить. Наша знімальна група приїхала у центр «Парасолька» якраз тоді, коли тут проходили музичні заняття. Як виявилося, молоді люди обожнюють співати. Та за час занять з викладачем Наталією Бокуч встигли стати справжніми артистами. Та більше, каже Наталія, пишається тим, що вдалося не голос поставити, а допомогти відкрити душу. І в нас не лише просто спів, я хочу, щоб вони і відтворили душу цієї пісні. І це в них надзвичайно вдається.
І люди, які їх слухають, завжди мають велике задоволення, тому що я паралельно працюю і в школі, загальноосвітній школі. І інколи мені з дітками дуже складно, тому що вони не хочуть розкритися, вони не хочуть передати душі, змісту. Але пісня без душі, без змісту, вона не сприймається глядачами. Майже неймовірним здається і те, що, не знаючи ноти, деяким з них вдалося освоїти ігру на музичних інструментах. Молоді люди постійно виступають на концертах в рідному Закарпатті, по Україні та навіть за кордоном. Репертуар різноманітний, каже Наталія Бокоч. Завжди даю їм слухати. У вільний час вони також, вони слухати такі мобільні. Вони мають всі планшети, хто хоче, накопичує гроші з своєї пенсії. Хтось мобільні телефони такі якісні мають. І в вільний час вони слухають музику. Я завжди їх вже навчила на сьогоднішній час, що їм подобається, нехай вони мені дають слухати. Ну, а тут вже я вибираю. Чи воно підходить для них, ну, любитися пісня може, але чи вони вміють виконати, тут і голос має роль, і діапазон голосу, і зміст, звичайно, зміст, це для мене дуже важливо. Ніколи не даю пісні, які, на яких я їх не можу чогось навчити. Серед арт-терапій, які полюбляють вихованці центр-інтернату, також малювання, роботи по господарству, робота на ткацькому верстаті, валяння. Я люблю це ткати і плести, і вмію утюжити, гладити в машинках, ну, закладати. Ткати люблю, це моє саме головне, ткати. І люблю робити, косити, дрова складати, допомагати. Я валяюся клубки. Щоб вони були готові, з них мало, щоб було тверде. Або було тверде. На великий для м'ячика, тому що буде великий, буде шар. Я дуже горда за своїх вихованців, що більшість з них вміє читати і писати. Вони соціалізовані в суспільстві, їх знає наше місто, їх поважають, і громада їх сприйняла дуже добре. Вони себе знайшли в нашому закладі, працюючи в своїх виробничих майстернях, працюючи на фермі, в підсобному господарстві. Сьогодні тут знайшли для себе родину та домівку 23 молодих людей з інвалідністю, 11 хлопців і 12 дівчат. Заклад відкрили у жовтні 2009 року. Центр принципово побудували у місті, а не у віддаленому районі, як, до прикладу, Вільшанський будинок-інтернат, звідки ці молоді люди і приїхали. Все це допомагає їм більше соціалізуватися в суспільстві, адже вони є невід'ємною його частиною. Кохання поза часом. Святковий захід, який вже вдруге організовує 14 лютого, День Святого Валентина, Міністерство юстиції України. З 8 до 24 години цього дня у відділах державної реєстрації актів цивільного стану міст Ужгород, Мукачево та Виноградів закохані пари мали можливість побратися або подати заяву про укладення шлюбу. Так, в обласному центрі вирішили одружитися у день закоханих 9 пар, у тому числі 3 за проєктом «Шлюб за добу». З молодятами поспілкувалися і мої колеги. Це Наталія та Олександр, закохана пара, яка вирішила одружитись 14 лютого в День Святого Валентина. В місті Ужгороді за взаємною згодою зареєстровано шлюб громадян. Ревта Олександра Володимировича та Галушка Наталії Юріївни, прошу привітати. Закохані йшли до цього 8 років. Пропозицію руки та серця Олександр зробив на Новий рік. Закохалися ще підлітками з першого погляду. Сразу як побачу. Да, просто чекаю момент. Ну, у нас офіційно буде ще літом. Ми зараз просто рішили розписатися на День Валентина. На день всіх закоханих, бо ми дуже сильно любимо друг друга, да? А це Оксана та Денис вирішили в День всіх закоханих подати заявку на укладення шлюбу. Весілля планують на серпень. Давно вже познайомилися у спільних друзів. Сьомий рік уже. Сьомий рік. Так, гарно друг з другом. Якось уживаємося, спілкуємося і вирішили. Ну, скажи. Гуляли? Тихенько спитав на вушко. Так, да. Тихенько спитав на вушко. Подарував каблучко.
Так от, погодилася. 9 пар День Святого Валентина сказали одне одному так і офіційно зареєстрували шлюби в Ужгороді. 3 з них за проектом «Шлюб за добу». Станом на 15-ту годину 5 пар подали документи на одруження. Святковий захід «Кохання поза часом» вже другий рік поспіль, 14 лютого, організовує Міністерство юстиції України. Крім обласного центру, до акції долучилися відділки державної реєстрації актів цивільного стану у містах Мукачево та Виноградів. В цьому році у нас зареєструвалися 64 пари. Минулому році було 48. Тобто бачимо, що послуга, яка на сьогоднішній день надається Міністерством юстиції, є дійсно популярною. Кохання поза часом та шлюб за добу – найпопулярніші серед Закарпаття пілотні проекти Міністерства юстиції, які надалі будуть розвиватися в країні. На 40-й день після Різдва, 15 лютого, українці святкують одне з найбільших християнських свят – Стрітення Господнє. Урочисно відзначати його почали з кінця 5-го століття. Символом чого є стрітення для закарпатців, дізнавалися і мої колеги. Стрітення Господнє – одне з найдавніших церковних свят. Цього дня у храмах відбувається особливе богослужіння. Внесення Пресвятої Богородиці Ісуса Христа в святий храм. Власне, для мене це свято очищення від гріхів, від усього поганого. З церкви треба взяти з собою свічку і зберігати її впродовж року. Стрітенські свічки запалюють в особливо важкі хвилини. Знаєш, що свічки, які сьогодні святяться, їх дуже добре використовувати під час бурі, коли великий град або дощ, допомагають розігнати хмари. Так знаю, так бабка казала. Це символ очищення. Для наших предків слов'ян, стверджують науковці, період від стрітення до благовіщення вважався біологічною межею зимоборства. Народна пам'ять зберегла безліч прикмет, пов'язаних з цим святом. Якщо сьогодні в обід нап'ється півень водички, значить буде тепле літо, буде скора весна. В Україні християни східного і західного обрядів глибоко шанують це свято. Обов'язково йдуть до церкви на освячення свічок і води. Це наше свято християнське. Свято велике, стрітення, ну як не святкувати. Святкує весь мир, всі православні. Греко-католики, римо-католики. Батьки старші всі померли, так що не є от кого, щоб передавали. Раніше тим не задумовувалися. То святили мені, зараз приходиться сині. Наша родина з давніх давен віруюча. Якщо чесно, не знаю значення достеменно усіх свят релігійних. Ну, але знаю, що треба сьогодні свічки святити, захищаючи від усього недоброго, від злих сил. З давніх давен. Наші предки празнували, так і ми продовжуємо празнувати, своїх діток учимо празнувати так само. Крім всього, стрітення означає, що не за горами і початок Великого посту, що триватиме до Великодня. У Словенії депутат склав повноваження після крадіжки сендвіча з магазином. Він зазначив, що працівники магазину його ігнорували, тому він вирішив піти, не заплативши. Крадіжка лишилася непоміченою. Спершу депутат розповів про ситуацію у формі жарту своїм колегам на засіданні комітету. Втім, голова фракції засудив поведінку депутата та назвав її неприйнятною. Сам депутат вибачився та назвав свою поведінку соціальним експериментом. Голова ж фракції настояв на тому, щоб депутат взяв на себе всю відповідальність та за власним бажанням склав депутатські повноваження відповідно до високих етичних стандартів партії. Це була остання новина. Вже завтра у випуску дивіться про таке. Клишоногі друзі, ведмеже життя. Книга про теніс. Вся історія в одному виданні. На цьому в мене все. Бажаю вам всього найкращого та приємних вихідних. Бувайте!